У будинку на вулиці Океанівській, 40В, в Корабельному районі працівники керуючої компанії «Місто для людей Миколаїв» виконують гідравлічні випробування внутрішньобудинкової системи опалення. Майстер Едуард розповідає, як. Система отоплення підключається насос і магістрального водопроводу. Через насос качаємо дом. Качаємо його на 5 кг. І вследствие этого выявляем утечки. Когда закрыли систему отопления, наблюдаем за манометром, падения давления нету. Промивка системи та гідравлічні випробування – це відповідальність балансоутримувачів багатоквартирних будинків, говорить Микола Логвінов. Коли вже залишається місяць-півтора до опалювального сезону, починають всі бігати та просити акти готовності. Ми акти готовності давати не будемо, тому що якщо вони не будуть виконані всі регламентні роботи. І залишаємо за собою право, в случае необхідності, не пускати балансів ті будинки, де вони не готові до опалювального сезону. Микола Логвінов говорить, минулого року на початку опалювального сезону 90% аварій траплялись на внутрішньобудинкових мережах. У нас в Миколаїві велика проблема з водою. Вода у нас проходить хімводоподготовку. Якщо будуть втрати, то це хімводоподготовка не буде справлятися. І це наносить шкоду нашим мережам. Як нашим мережам, так і мережам жителів. Логвінов говорить, що з понад 1300 будинків, які обслуговує підприємство, 30% виконали гідравлічні випробування та близько 10% – промивку систем. Глобально акти готовності підготовки опалювального сезону отримали десь біля 8% будинків. Миколаїв облтеплоенерго обслуговує 60% абонентів міста, решту – Миколаївська теплоелектроцентраль. 7% актів готовності отримали абоненти ТЕЦ, повідомив голова правління приватного акціонерного товариства «Миколаївська ТЕЦ» Дмитро Мирошниченко. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.